Окружний суд Гааги, що в Нідерландах, почав слухання у справі MH17 по суті. Там мають на меті з'ясувати, чи був Боїнг малазійських авіаліній збитий саме ракетою Бук, і чи була вона випущена з поля біля Первомайського на Донеччині, яке на момент трагедії було окупованим. Попереднє засідання було виїзним на військовій авіабазі Гілзерейєн, де перебуває реконструкція того самого Боїнга, складена з частин. Суд вперше проводив огляд літака, тоді як інші учасники процесу вже мали нагоду з ним ознайомитися. Суд вперше бачить цю реконструкцію, але більшість з учасників процесу – це і адвокати захисту, а також адвокати найближчих родичів пасажирів і, звісно, обвинувачення вже відвідали її раніше. Спочатку, окрім суддів, нікого не пускали. Згодом до ангару зайшли прокурори, адвокати родичів загиблих та захист одного з 4 обвинувачених Олега Пулатова. Згідно з висновками офіційного розслідування, ракета розірвалася біля лівої частини кабіни літака. В момент трагедії 17 липня 2014 року на борту перебували 283 пасажири та 15 членів екіпажу. Всі вони загинули. Це зовнішня частина кабіни пілотів, частина бізнес-класу та маленька частина економ-класу. Це безпосередня реконструкція, а довкола неї тут розміщені уламки, зокрема частина лівого крила літака і деякі спеціальні частини. Розслідування трагедії було розділено на 2 частини – технічну та кримінальну. 6 років тому Рада безпеки Нідерландів представила остаточний звіт технічного розслідування, де йдеться про те, що літак був збитий ракетою з зенітно-ракетного комплексу «Бук», і всі інші версії офіційно спростовані. Закриваючи судове засідання, головуюча суддя наголосила, що була сильно вражена побаченим.